Зараз один із мостів на вулиці Гагаріна у мікрорайоні Дравці виглядає так. Будинок Мар'яни Єгорової розташований поблизу мосту. Жінка каже, не ремонтували його більше 20 років. От подивіться на цей міст. Коли його останній раз ремонтували, я вже і не пам'ятаю. Подивіться, яка тут пішохідна зона. От дивіться, які тут, я навіть не знаю, дирки чи що тут таке. Діти тепер в канікули бігають до півночі. Впаде дитина, хто буде за це відповідати? Батьки, бо не дивляться за дітьми, а з другої сторони влада, бо вона ото не ремонтує. Цим відрізком вулиці Гагаріна майже щодня їздить і Михайло Прокопець. Ці нові автобуси длинні їх підкидує так, що рве подушки. Прошлу неділю тут стояв. Хто не знає, то хто вже знає, притормозить. А хто не знає, то навіть в такі длинномери, якщо їде, дивіться, як він качає. А то ж все, гроші, все, амортизатори рве, все рве. Капітальний ремонт вулиці можуть розпочати до кінця цього року, розповідає головний спеціаліст відділу благоустрою Ужгородської міської ради Максим Боровіков. Станом на сьогодні передбачено проєктно-кошторисну документацію, передбачено проведення капітального ремонту вулиці Гагаріна, і в тому числі мосту, який ви зазначили. Коли? Скільки? В поточному році. Тобто За умови фінансування. А скільки потрібно коштів, щоб відремонтувати цей відрізок дороги? Я про кошти не готовий зараз відповідати. Мар'яна Єгорова каже, якщо ремонтувати дорогу не почнуть, жителі мікрорайону писатимуть звернення до міської ради.